рекоклеї на термоклей. Мені обов'язково після термоклея треба обрізати лишні, і кожної книжки є свій розмір. Цей тираж книг вже сьогодні має забрати автор, каже збиральниця продукції типографії Лариса Поліщук. Паралельно з цим у друкарні народжуються ще два видання. Після печатної машини вона поступає сюди, ми перевіряємо блоки, щоб не було пустих сторінок, потім ми даємо на порізку. Від початку повномасштабного вторгнення роботи менше не стало, а от строки готовності видання зменшилися. Деякої роботи додалося. Не можемо сказати, що менше. Влітку в нас обично не дуже так багато заказів, а це літо в нас більше заказів. Ціни на матеріали зросли на 50%, розповідає директорка видавництва Юлія Чабаненко. Найбільша проблема з папером. В Україні його не виготовляють, тому інколи доводиться тижнями чекати поставок із-за кордону. Враховуючи, що порушена логістика, інколи потрібної щільності паперу немає, відповідно, береш по щільності трошки тонший, аби був тільки в наявності. Якщо немає часу чекати. Знаходять альтернативу і державним замовленням, які на період воєнного стану скасували. Складніше знайти допомогу спонсорів, бо все фінансування йде на допомогу ЗСУ, і це важливо, це потрібно. Скоротилися ж державні програми, всі проекти, програми, які були до війни, на сьогоднішній день вони не працюють, але з'являються грантові програми. У перші дні повномасштабного вторгнення видавництво не працювало. Повернутися до роботи змусили запити військових. Треба було військові частини забезпечити журналами обліку. Згодом відновили роботу і над видавництвом книг, які автори замовили ще до 24 лютого. За цей період надрукували 12. Один з перших авторів, хто звався, це Станіслав Мазурик, збірка поезії. До речі, перша його збірка. В Берлін поїхала хрестоматія. Це історія Чеченської республіки Ічкерія саме. Видання, які почалися до війни, але закінчилися ось уже під час воєнного стану. Потреба нині є і у виданнях, пов'язаних з війною. Їх роблять позитивними, каже пані Юлія. В нашому видавництві створили от такий щоденник, де щодня треба опрацьовувати сторіночку, виконувати завдання, аналізувати свої емоції і залишатися позитивним. Усі потреби у замовленнях, які створювали до війни, поступово повертаються, каже графічна дизайнерка Анастасія Білокінь. Попри певні труднощі, у всьому шукають позитив і вірять, після перемоги роботи додасться. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.